Заборони участі міжнародних спостерігачів в виборах України вже стала досить контроверсійною. Ми чуємо деякі коментарі наших міжнародних партнерів, партнерів з ЄС, з інших країн щодо недоцільності цього законопроекту. Я хочу сказати, що цей законопроект ні в якому разі не порушує норм та принципів ОБСЄ, як делегат до парламентської асамблеї ОБСЄ. Більше того, в нас були вже деякі комунікації з представниками ОБСЄ, які зазначили, що так, за правилами кожна країна ОБСЄ має право подати своїх спостерігачів. Але ці спостерігачі і сам процес догляду за нормами та стандартами на виборах повинен корелюватися з національним законодавством. Що ми зараз робимо? Ми приводимо національне законодавство до реалій, забороняючи провокації, яка Російська Федерація може здійснити через своїх спостерігачів. Чи можете ви собі представити російську машину дипломатичну з російськими спостерігачами десь на Донбасі під час українських виборів? Чи можемо ми спрогнозувати реакцію українського народу, коли вони побачать на своїх дільницях росіян, які почнуть з ними комунікувати? Чи можемо ми захистити до кінця цих людей, да, з Росії, які можуть стати жертвами провокації путінського режиму, які може підірвати їх машину, зробити атаку для отримання казус белі у війні проти України у продовження своєї агресії? Ні, ми не маємо на це права. Тому давайте голосувати за. Давайте розуміти, що є реалії і у своїх комунікаціях, і в ПАРЄ, і в ОБСЄ, і в інших організаціях доводити, що треба, що стандарти повинні дотримуватись, але є реалії. Росія – агресор, Росія воює проти України, і давайте ці реалії визнавати. Це вона порушує принципи ОБСЄ, міжнародного співтовариства. Україна нічого не порушує. Україна – жертва агресії. Ми повинні захищати себе. Дякую. За. Закон прийнято, колеги.